Заборона проїзду без масок і без місця для сидіння діє по всій Україні для всіх видів пасажирського транспорту. На черговому засіданні Кабміну прем'єр заявив про посилення контролю за станом перевезень. Особлива увага проїзду в маршрутних таксі. Другий поспіль ранок у місті розпочався чергами на зупинках. Тройка не останавливается, 3-2-3 тоже не останавливается. Видно, везде такие правила, только сидячие места и все. На работе извиняюсь за то, что опоздал. Запізнюєтесь? Конечно. Ви щодня їдете так? Да. І скільки часу йде на очікування? Буває по 40 минут, буває по 30. Близько 8-ї ранку – ювілейна. Найбільша черга на кінцевій 307-го маршруту. При цьому пасажири кажуть, що 3 хвилини під'їжджає нова маршрутка. Але так не всюди. Шахта Родина промежуточная, там оттуда вообще невозможно уехать. Я вот оттуда пришел 30 минут и плюс сейчас в очереди, я проснулся в 6 утра. Краща ранкова картина на 129-му кварталі. Черги у маршрутки в обох напрямках на 44-й та соцмісто не надто великі. Ні, недовго ждала. Дуже даже швидко, комфортно. Їду в район соцгорода. Стосовно карантинних вимог думки різняться, як серед пасажирів маршруток, так і водіїв. На мою думку, хворі повинні ходити в масках, а здорові люди повинні ходити без масок. Це на розсуд самої людини – одягати маску або не одягати. Всі в масках, лишніх не беремо пасажирів. Чи всім вистачає місць? Всі можуть поїхати? Утром дуже погано. По всій території України зараз возросло число заболіваємості. Ну, мабуть, міра винуждена, я так думаю. Да. Ми виконуємо. Хотят ехать стоя, просятся, умоляют, кидаются под колеса даже. На остановках приходится объезжать, но мы не можем нарушать, как бы. Это не от нас зависит. Не всі водії такі сумлінні. Ну як не прокоментуєте те, що у вас в салоні без маски? Юристи нагадують про відповідальність за порушення карантинних вимог. Штрафи немалі – від 17 до 34 тисяч гривень. На період дії карантину забороняється перебування в громадських будинках і спорудах, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту, зокрема респіраторів або захисних масок, що закривають ніс та рот, у тому числі виготовлених самостійно. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький, Валерія Косигіна. Цей день.